Як голова фракції «Народний фронт» у Верховній Раді можу сказати, ми сміливо можемо пишатися нашою парламентською фракцією. Вона сама дисциплінована, вона сама ефективна, це найкраща державницька сила в цьому парламенті. Усі дослідження провідних експертів стверджують, що це найбільш консолідована в голосуваннях, найбільш продуктивна в законотворчій роботі. І це та політична сила, яка активно працює у всіх комітетах та в сесійній залі. Наші депутати частіше, ніж представники інших фракцій, голосували за проекти реформаторських законів. Наші мажоритарники завжди серед лідерів за багатьма критеріями. Голови комітетів від «Народного фронту» відповідають за підготовку важливих рішень цього парламенту. За оцінками аналітиків Комітету виборців України, наша фракція – лідер з виконання передвиборчої програми. «Народний фронт» реалізував її на 82%. Тому з певністю можу сказати, так, ми є опорою парламентської коаліції, ми є основою цього парламенту, ми є рушійною силою Верховної Ради України. На сьогодні Верховну Раду восьмого скликання прийнято 226 законів, авторами якого є депутати від «Народного фронту». Саме наша фракція відстоювала в парламенті створення антикорупційних органів, запровадження електронного декларування. Ми відстоювали на законодавчому рівні питання соціального захисту та пенсійного забезпечення військовослужбовців, учасників АТО, героїв Майдану та їхні родини. Саме «Народний фронт» щодня в парламенті бореться за посилення національної безпеки та оборони та підвищення статусу військовослужбовців української армії. Завдяки наполегливій позиції, понад півтора року ми на цьому наполягали, ми врешті-решт конфіскували гроші, вкрадені бандою Януковича, які були заарештовані урядом Арсенія Яценюка. Це наша боротьба, і ми її виграли. Крім того, здобуто перемогу над російським «Газпромом» у Стокгольмському арбітражі. Завдяки наполегливості прем'єра Арсенія Яценюка і фракції «Народного фронту» Україна отримала безвізовий режим з Європейським Союзом. Разом з нашими міністрами в коаліційному уряді ми відстоювали, а іноді і силою виборювали реформи Міністерства внутрішніх справ, створення Національної гвардії та Національної поліції, реформу системи освіти, пенсійну реформу, медичну. Боролись і боремось за реформу децентралізації влади і розвиток об'єднаних територіальних громад.